Анча оспала, оспала, на це все і здало. Камба, камба, камцем будем, камцем будем. Анчу пошапа жова, повстічки на ваш дом. Гуси, гусички, де сте та гусі? Наші братик не завжили, гусички нам улітели. Улітели, улітели. Ви! Дай го гусі не жита, тебе не хоче послухати, буде одак не жита. Гуси! Да. Гусички! Да, да. Где сте та гуси? Если дома не будете, так один не достанете. Не. Йо. Так, 3, 4. Молодці. Так.